Танець об'єднав українську молодь. 29 червня на центральній площі міста відбувся чемпіонат з брейкдансу. 38 представників цього стилю з Чернігова, Харкова, Хмельницького, Донецька, Києва та Борисполя змагалися за звання кращого бібоя. Змагається нам призовий фонд організувала мовна школа «Майленг». Тобто призовий фонд у нас 3 тисячі гривень. В брейкдансі такого немає поняття друге-третє, або виграв, або програв. З Борисполя буде брати участь всі члени команди Reborn Clan. Директор мовної школи «Майленг» Дмитро Патрикац переконаний, що молоді головне не заважати, аби вона досягла успіху. Ми взагалі є одним із, скажімо так, основоположників сьогоднішнього фестивалю, в принципі, тому що мій колега, з яким я працюю, він у минулому теж займався професійно брейком, і він був основоположником цієї культури в місті Бориспіль. Брейкданс – це стиль вуличного танцю, коріння якого веде з початку 70-х років. Це найстаріший і найвідоміший зі всіх стилів хіп-хоп-танців. Дмитро Бурбело розповів про зародження брейкдансу в Борисполі. Брейкданс на початку 2000-х років – це була, власне, початок, це був початок другої хвилі брейкдансу, так званого New School. До нас в Борисполі цього майже ніхто не робив, і ми почали, якби, ну, були першими і заснували свою школу, і почали втілювати, якби, мрії хлопців та дівчат навчитись танцювати. Ми всіляко підтримуємо, як то матеріально, морально, і ми з вами, бібої. Змагання брейкдансерів традиційно називаються батлами. Учасники виходили всередину кола і демонстрували неймовірні можливості свого тіла. Далі троє суддів визначили, хто кращий. Бібой Рамін з Києва незадоволений суддівством. От ви бачите, судді сидять боком просто. Судді не повинні сидіти боком, вони повинні сидіти, ну, прямо дивитися на бібоїв. Вони сидять боком, вони дивляться, ну, на спину бібоя. Так, ну, так не можна робити, це не рівень, це просто, як би, непонятно. Ну, ми сюди приїхали просто підтримати, ну, прокачати. Аня з Києва розповіла, що для неї брейк – це не лише хобі. Вона займається танцями вже давно. На змагання приїхала не тільки за перемогою, а й за гарним настроєм. Брейк-данс – це, во-первых, образ життя, во-вторых, не знаю, ну просто життя. Це то, чим ти живеш і дишиш, нельзя сказати, що це хобі, тому що хобі – це немножко другое. А брейк-данс – він завжди по умолчанню. Или ти цьому віддаєшся, или зачем це взагалі треба? Дівчинка – цвіточок завжди. Перший всеукраїнський чемпіонат з брейкдансу організовано до Дня молоді. Відповідно до рішення журі, переможцем став бібой Гліб з міста Чернігова. Брейкданс для мене що це? Значить, ну це таке самовираження определенне. Я раніше займався спортом, там було цікаво теж. Ти розвиваєш своє тіло, свій дух, але там є определенні правила, за которые ты не можешь как бы выходить, определенные рамочки. Я встретил ребят, которые танцуют, они делают все, что хотят со своим телом, это очень интересно, такой экстрим. Мне тоже захотелось попробовать. Вот я танцую уже 7 лет, участвую, езжу, представляю Украину, представляю Чернигов. Доки ты молодый, все в твоих руках. Читайте книги, занимайтесь спортом, питайтесь правильно, и все будет хорошо. Слушайте родителей. І слухайте свою совість. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».